Вітаю вас, це програма «Діалоги», і сьогодні будемо говорити про такий напрямок музики, як рок. У гостях у нас Віталій Балко, рок-виконавець і фронтмен гурту. Доброго дня. Добрий день. Як взагалі рок увійшов у ваше життя? Чому саме рок? І як давно ви цим займаєтеся? Хочу сказати, що не лише рок. Ми граємо пісні різного типу, жанру. Може, я по-нашому, по-закарпатськи говорити? Звичайно, можна. Чесно говоря, по-українськи мене вчили в школі говорити, але то було давно, я вже мало забув. А по-нашому говорю кожен день. А у нас є пісні різного напрямку, якісь веселі там такі є, медленні є, да, такі рок, щоб так людину дьорнуло по-нормальному. І чому рок? Бо я вдохновився одною такою групою нашою класною, називається «Рокаш». Мені це полюбило, як вони грають. Мені це найбільше полюбило, як вони по-нашому то роблять. Тобто музика написана по-закарпатському, на нашому діалекті закарпатському. Я собі такий думав, файно, чого я по-українськи пишу, по-руськи там пробував писати. Написав одну пісню по-нашому, назвалася вона «Серус». Серус – то взагалі з мадярського «привет», щоб, ко дивиться, поняли, про що ми говоримо. «Привет» означає. І я написав її своїм друзям, з якими колись там грав, зустрічався, цимбурували ми. «Привет, якся ти маєш, як твоє життя» і так далі. І людям це то полюбило. Я її викинув на YouTube, у свій канал, де почти не було підписчиків. І там за якісь пару тижнів, там пару тисяч переглядів воно набрало. Думав, та все йде, по-закарпатськи можеш писати. Ну, от і так почав писати по-закарпатську. Коли це було? Слухайте, це було вже десь років 6 тому або 7, коли я першу пісню написав. Взагалі я вже, як ви видите, не молодий, мені вже поверх 40. Не буду уточняти кілько. А першу пісню взагалі я написав, коли влюбився. Муза тоді мене посітила, то було десь у 25 років. До того я не знав навіть ні нот, ні грамоти музичної, ні на гітарі не грав, ні на чому взагалі. І тоді я перший раз якось попробував гітару взяти в руки і написав пісню свою, Оленка її звати. Моя жона, тепер мати наших трьох дітей, з якими ми собі живемо, щасливо і горе не знаємо. І ото був мій перший обід пісні написання. Далі ще одна, друга, третя. І от десь 6-7 років тому я написав першу по-закарпатську пісню. І після того ще одну. І так помалу почалася якась моя така творчість. Ви сказали, що коли писали першу пісню, то навіть не знали грати на інструментах. Зараз вже володієте інструментами, якими і як навчилися? Я робив у 20-й школі дворником. І там дідусь один, що там преподавав, вроді він трудове навчання. Раз дивлюся, він крутить якусь стару гітару, кажу, що за, на що це вам, що ви робите? Каже, ремонтую і продаву. Скільки хочете? 100 гривень. Я утягав 100 гривень, беру в нього ту гітару і буквально я її замучив. Кожен день по 3-4 години, натикав от якась така була жага до того, щоб вивчити якийсь інструмент. І от там, у підсобці 20-ї школи, тоді перший раз я написав ту першу пісню, коли, можна сказати, почти ще не знав грати. Ну, помаленьки навчився на гітарі, потім купив собі нормальну гітару, потім думаю, а що таке бас-гітара? Купив бас-гітару і навчився на бас-гітарі. Потім була електрогітара, після того клавіші, барабани, і пішло-поїхало. Тепер на всьому по чуть-чуть граю. Ну, а взагалі зараз, яка ваша основна діяльність? Чи саме музика і стало? Ой, к сожалению, ні. Я по професії будівельник. Часто на заробітки їздив. Було таке, що не їздив 8 років, а потім в прошлому році зорвався і поїхав, бо карантин настав. Перед карантином ми якраз от і почали щось з групою робити, вже серйозно музикою займатися. І думали вже от так продвигати себе, продвигати групу. Але карантин все попутав, відмінилися всі концерти, ті пару виступів, що у нас до того були, залишилися останніми. І я поїхав на заробітки. А дивіться, ось ви сказали, що співаєте не лише рок, різну музику. Яка найбільше сприймається публікою? Танцювальна. Така, щоб їм весело стало, бо у нас публіка яка. В основному ми де грали, то якісь наші фестивалі. І от представте собі, що людей там, щоб вони
от нормально себе чувствували, угощають. І колись люди нагостили, що вони хочуть? Танцювати. Танцювати, так. І одна із моїх таких пісень, котру я написав, вона само пішла, називається «Танцюй». Там начало файно у світі, сьому жити і так далі. І ми, кстати, записали кліп на цю пісню. Він є в Ютубі, на нашому каналі. Канал це так і називають, як наша група «Ваш няньо». І от там є той кліп. І от ця пісня така танцювальна. У нас, коли ми концерт робимо, йдуть нараз блок танцювальних пісень. Люди це зажигають. Потім даємо такі ліричні, спокійні, вони собі там мало потанцюють. Теж любовні якісь пісня. Є у мене одна «Смерека», яку я написав теж свою Оленці. І далі йде ще якась спокійна. А після того ми вже в кінцьові даємо 3-4 пісні такого густого рока. Бо вже добити людей. І щоб от закінчити програму на такій сильній ноті. А яка ваша улюблена пісня? Із яких? Із моїх? З ваших. Тяжко погісти. Мені се каже, я свою улюблену іще не написав. Чому? Та бо, як вам сказати, що таке написати пісню? Для мене то сісти за 5 минут, вона готова. А на самом ділі не є нічого тяжкого написати пісню. От це буде вона успішна і це буде вона популярна, то другий вопрос. Но написати дуже легко і просто. Ту же «Танцюй» я написав, 5 минут не треба було. Просто пару слів і якісь 4 акорди, і пісня готова, і тепер під неї зажигають, танцюють. І я думав, що який ще мій шедевр ще попереду. От, і я, чесно кажучи, протягом цього періоду карантину взагалі не писав. Чому? Із-за того, щоб не портити свій, не знаю, як би то сказати, потенціал, запас. Тому що я уверений, що я можу зараз от много що написати, а що з тим робити? Можливості виступати нема, не було, тобто, а можливості записувати теж не було, і альбом писати, тому що треба гроші, а треба потім його розкрутити і так далі, тому подобне. Тому я раз поки думаю, раз не пишу. Коли от тепер ми почали після карантину знову вже виступи, у нас вже було 2 виступи. Один у Лисичові на Гаморафест, а другий в Кирицьках на Дні села. Ми далі плануємо вже виступати. То я взяв після цих 2 виступів, думаю, що прийшов час писати. І 3 пісні в мене вже готові. 3 пісні, пару днів, і такі, що, ну, якби, люди кажуть, піде. Так воно все робить якусь, я знав, мене. А які плани далі? Юй. Карантин вже потрошки завершується. Треба йти пробиватися, виступати, треба, значить, пробувати виходити на рівень, скажімо, області спочатку, щоб нас знали, запрошували. А потім, звісно, плани є якісь, на якісь фести виходити на український рівень. Хотіло б там бути на тих наших відомих рок-фестивалях. Там, ну, загатлас раз не кажу нічого, але хоча б тут Захід-фест або там файне місто, у Тернопіль попасти. Ну, а якщо говорити про рок, взагалі бачите, що цей напрямок популярний? Чи все ж таки не дуже останнім молоді часом? У молоді популярний. Угу. Молодь тягнеться за цим. Це для них все одно є таким, якби, бажанням проявити себе через що? Через музику. Тобто це, якби, у кожної молодої людини є, скажімо, внутрі якийсь крик, який мусить вийти наружу, вона мусить виплюснути його. На що вона виплюсне цей бунт або що? Вона може на рідних вдома виплюснути, на там дівчину, хлопець, дівчина на свою маму. А можуть через музику це все зробити. Це такий стиль, щоб от свої емоції вкласти і просто висвободити з себе. І воно необхідно. От. Моя музика, особливо, скажімо, такі пісні, які мають, ну, тяжкий напрямок, скажімо, пісня «Будь собою». Це теж той крик, який був внутрі, який я просто хотів викинути з себе. І це було, якби, крик до молоді, яка займається якимось, не знаю, ерундою, скажімо так, ходить там. І такий приспів «Будь собою». Не будь як всі, не йди за толпою, в тебе свої є мозги, думай сам. Не будь як всі, будь сам собою. Ну, і в таких піснях, от коли слухаю, або якби сам, ну, комусь от даю слухати,
люди так прозрівають чуть-чуть, ну, якби це допомагає викинути те, що внутрі сидить якась енергія, може негатив у когось якийсь або що. Дякую вам за те, що до нас завітали. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте? Бажаю вам не здаватися ніколи, так це називають одна з наших пісень, бути собою, так це називають друга наша пісня, і, не знаю, слухати українську музику. Дякую, гарно. Я нагадаю, що сьогодні в нас у гостях був Віталій Балко, реп-виконавець, фронтмен гурту. Я ж з вами прощаюся і до нових зустрічей на телеканалі М-Студіо.